Зажурена Діва Марія та кам'яна брила з пам'ятною табличкою. Сьогодні біля 61-го мобільного військового шпиталю відкрили пам'ятник військовим медикам, які загинули в боях за незалежність України. Лікарі, військовослужбовці та чиновники вшанували їх подвиг та поклали до меморіалу квіти. Усього з початку бойових дій на сході України загинули 68 медичних працівників. Ми сьогодні шануємо пам'ять тих людей, хто віддав своє життя, незважаючи і ризикуючи своїм життям. Ми пам'ятаємо подвиг військових лікарів, котрі виносили з поля бою поранених. 14 числа це вже буде, як в традицію, кожен рік будемо шанувати не тільки на 14 жовтня, ну і на день медичного працівника, який літом проходить, то всіх медиків, які загинули.